Температура повітря у найближчі дві доби вночі буде 8-13 тепла, в день стовпчики термометрів покажуть 17-22 градуси тепла. Короткочасні дощі, за словами синоптиків, скроплять Тернопільщину лише 14 та 15 травня. З четверга, 16 травня, область потрапить у зону підвищеного атмосферного тиску, тож погода буде спекотною і сухою. Вночі температура повітря буде від 6 до 11 градусів, 17 травня – від 11 до 16 тепла. Вдень погода буде по-літньому спекотною. 16 травня – від 21 до 26 тепла, а 17 травня – від 24 до 29 градусів тепла. Така погода на Тернопільщині затримається на деякий час, кажуть у гідрометеоцентрі. Загадувати наперед, яким буде завершення весни та початок літа, синоптики поки не беруться. А от українська прикмета каже – за сухим травнем йде сухий червень.